З 5 по 13 березня масляний тиждень у зимовій країні. Наближуй весну. Під вогняне шоу разом з запальними зірками шоу «Х-Фактор». Катайся з гірки вищої за 4-поверховий будинок. Скуштуй понад сотню видів млинців. Відвідай виставку солом'яних, льодових скульптур та ігрову зону для наймолодших. У зимовій країні є де розгулятися. Святкуй масляну з усією родиною.